Свій автомобіль Сергій придбав майже рік тому. BMW X3 2005 року обійшовся чоловікові у 5,5 тисяч євро. На тот момент, когда я приобретал автомобиль, как бы каких-то серьезных проблем законодательной базы не было. Приобретал я его для себя, ставил на постановку сразу на себя в Литве и, пригоняя сюда, ну, планировал узаконивать данное транспортное средство. Автомобіль Сергій розмитнив після прийняття нових законів у пільговий період митної очистки. Процедура, каже, складна, зайняла 2 тижні. І викласти за це довелося кругленьку суму. Якщо ж порівнювати з Литвою, взагалі колосально. Приїхав в Україну і при попитці вже по скидкам ставити транспортне средство здесь на українські номера, я заплатив в рази більше. Тобто там не обошлась цифра, була в 100 євро, здесь где-то порядка 4,5 тисяч доларів я потратив для того, щоб поставити дане транспортне средство на реєстрацію. Минулого року придбав машину в Європі і Денис. За 10-річний Opel сплатив 1,5 тисячі євро. Чоловік каже, в Україні за ці гроші міг купити тільки старезне авто вітчизняного виробництва. Він дуже безпечний, там мені подобається ззаді багато місця, у мене ззаді дочка їздить, ремні все в порядку, тобто я в школу везу, пристегнув, подушки ні одна не стріляна, тобто автомобіль не був ДТП. Розмитнити автівку Денис хоче, та наразі не може собі цього дозволити. Автомобіль, который завез, стоит 1,5 тисячі, для того, чтобы мне ее растаможить, мне надо в 2 раза больше. То есть мне надо 3 тисячі евро заплатить, чтобы ее растаможить. То есть у меня таких денег, конечно, нету. Починаючи з 22 серпня на власників нерозмитнених автомобілів чекають великі проблеми. Для поліції євро-номери стали останньою, 10-ю причиною зупинки транспортного засобу. За законом, в разі перевищення термінів транзиту чи тимчасового ввезення, на водіїв чекають штрафи. Перший раз – 8,5 тисяч гривень, далі вже 17. Якщо є підстави вважати, що транспортний засіб незаконно перебуває на території України, то патрульний так може зупиняти, перевіряти законність того, чи автомобіль має всі повноваження і права для того, щоб їздити по дорогах України. Додатково власники євроблях мають сплачувати за кожен день користування нерозмитненим авто. Сума коливається від кількох сотень до 170 тисяч. Також рішенням суду авто можуть конфіскувати, а власників позбавити права кермування на 1 рік. Для цілої кваліфікації правопорушень за цими статтями буде використовуватись дата 22.08.2019 року. Тобто з цього дня починається відлік для нарахування таких штрафів. Експерти ж твердять, закони, прийняті парламентарями наприкінці минулого року, недосконалі. Потребують змін і допрацювань. Вартість розмитнення іноземних автомобілів несумірна доходам українців, як і розміри штрафів. І проблема потребує нагального вирішення, адже за даними Міністерства внутрішніх справ, на дорогах України зараз майже 800 тисяч євроблях. Надо сделать так, чтобы и новые, и старые автомобили были доступны. И надо, мне кажется, все-таки ввести ограничения по возрасту. То есть нельзя завозить и эксплуатировать автомобили прошлого века, которые действительно наносят вред и дорожному полотну, и окружающей среде. Про доступність кажуть і представники організації автомобілістів на євро-номерах. Переконують, в жодній країні Європи немає таких цін на розмитнення та реєстрацію транспортного засобу. Це стоїть приблизно 500-700 доларів в деяких країнах, і того менше. Тому люди стремляться до цього. Проблему автомобілів на євро-номерах обіцяють підняти на першому ж засіданні Верховної Ради. Президент України ініціював законопроект про відтермінування на 90 днів нових санкцій. Цього часу має вистачити, аби вдосконалити законодавство. Та перше засідання призначене на 29 серпня. Тож нерозмитнені авто будуть поза законом щонайменше тиждень. Експерти ж радять, доки новий парламент остаточно не вирішить, що робити далі, власникам автомобілів на євро-номерах краще не користуватися своїм транспортом. Валерія Бовша та Єгор Любарчук. Новини 11 каналу.